Радіо НВ. Година культури. На Радіо НВ. Ілона Довгань. На перспективу. Моє вітання. Так, в студії Ілона Довгань. Це програма «На перспективу», в якій ми говоримо про події, речі, людей, які створюють перспективу нашій країні, і піднімаємо теми, які допомагають змінювати життя людей на краще. Дякую, що з нами. Радіо НВ. Дізнайся нове. Нас прямий ефір, в рукавичках, маска є, щойно зняла, тому що гірше звук тоді виходить в ефірі. А говорити ми будемо ось про що. Як пережити карантин, які є лайфхаки, як не набрати зайву вагу, як розвивати Інстаграм та Ютуб, а ще з огляду на особистість, з якою я зараз буду говорити, то поговоримо про благодійність і про боротьбу з насильством. Марія Єфросиніна у нас в прямому ефірі, правда, скайпом. Машо, вітаю. Вітаю, Лоно, привіт. Привіт. Нагадаю, що це, ну, раптом, про всяк випадок, українська телеведуча, громадська діячка, засновниця серії благодійних заходів Charity Weekend. І нагадаю, що 18-го року Маша Єфросиніна стала першим в Україні почесним послом фонду ООН в області народонаселення. Про це також поговоримо. І це щодо того, що я говорила про боротьбу з насильством. Ну, перш за все, як воно? Сьогодні вже якийсь 47-й день карантину. Як ви його проживаєте? Переживаєте в родині з чоловіком, з дітьми, як ситуація, як стосунки, які лайфхаки з'явилися? Ти ніби щось знаєш зі свого особистого досвіду. Ну, я ще й стежу і за Інстаграмом, теж дивлюся, хто ще постить. Мені легше рахувати, власне, в тижнях, а не в днях, бо я заплутуюсь взагалі в них. Я так і собі шостий з половиною тиждень зараз вже в нас за плечима. Ми, власне, всією родиною дуже на строгому карантині. Тому ми скайпом говоримо, так, і ми це поважаємо. Так. І ми виходимо. Єдине, що мій чоловік, за того, що в нього державна посада, він на 3-4 години йде на роботу, бо ніхто відпустку не давав, і 4 години він перебуває на роботі, але там всі видалено працюють. Отже, я довіряю невідповідальності людей. І я тобі хочу сказати, що перші 3 тижні це взагалі був якийсь тайфун. Я їх не пам'ятаю і ніколи не зможу сказати, що це був взагалі карантин. Це був найдинамічніший період в моєму житті, тому що таку кількість інтерв'ю, включень кудись, десь комусь щось записувати, десь комусь щось радити, виходити там на свою аудиторію, якісь поради давати, це забрало в мене майже весь час. Продуктивненько, Так. Плюс строгий карантин означає строгий карантин. Весь побут повністю ліг на мої плечі та мого чоловіка і нашої 16-річної доньки. То нас забрали деякий час для того, щоб розділити всі функції. Поділитись обов'язками. Так, за кулінарію, я за чистоту в домі, а Нана повністю за все, щоб лежало на своїх місцях, як ми до того звикли. Тому що в нас завжди будинок в порядку. Тому цей порядок потрібно було вже дотримувати самим. Потім ще налаштувати всі зуми дітям на онлайн навчання, сину на онлайн з дитячим садком. То це був дійсно якийсь такий період. Голова була обертом. Потім трохи спад, тому що всі... А, і ще я хочу тобі сказати, це вже дійсно вже до якихось соцмереж, ще дійсно був такий настрій, знаєш, скажу, як є. Те, що завжди рятує наших людей. Гумор. Звідусіль, якісь меми, якісь фотожаби, жарти, ці фоточки, фотожаби. Я затіяла у себе в інсті рубрику «Хроніки карантину», так і Лончик, там було за цим хештегом тисячі просто різноманітних жартів. Люди монтували якісь ролики, щось вигадували, стояли на голові, сиділи на холодильниках. Це був якийсь, 4 тижні, я просто... Розважався народ, розважалася. І в мене був і контент, і враження від того, як люди круто тримаються. А потім див вже ж таких не буває. Потім все
пішло на, ну, на такі вже, як сказати, спад, так? Угу. Тому що, ну, всі живі люди. І вікна вже всі перемили, і рецепти всі перебрали, і все понапікали, наїлися, і що далі? Посміялися, повипивали, все спробували, і ось такий п'ятий, я б назвала, кризовим в нас був п'ятий тиждень, бо мені взагалі здалося, що все, життя зупинилось. Угу. Невідомо, коли кінець краю тому карантину. Страшенно сумую, за роботою, мені не вистачає, друзів нібито бачу по скайпу, з дітьми завжди, трохи навіть втомилася вже від них. Чоловік, він в мене такий, він собі на дачі може по 5, по 6 годин щось, якісь дерева саджати, цілий сад висадив, він собі знайшов такий фізичний клас. Труд. Да. Чоловікам, якщо їм є щось робити фізично, вони там, знаєш, весь свій стрес зливають. А я почала, ну, просто ходити по периметру квартири і, ну, трохи мені було, ну, чесно, важкувато. Я стежу за інстаграмом і бачу, як міняється настрій. Так, і там теж так. Було про те, що ніколи не вважала себе блогеркою. Мій навозний так, жук там, так-то. А тепер я хочу вас запитати, що б ви хотіли побачити у мене в інстаграмі? Ти все правильно підмітила. Так, тому що до цього інстаграм це був лише прояв твоїх настроїв. І в моєму випадку ще й абсолютний такий репортаж того, що відбувається в моєму реальному житті. Зйомки, поїздки, інтерв'ю, мандрівки, соціальні теми. Там, так, благодійні фестивалі. Так. А тут це нібито єдиний на сьогодні твій канал, через який ти можеш спілкуватися зі своєю аудиторією. І в мене вимкнулося ще й те, що я не хочу робити все, як всі. Тому що, ну, я проти дешевого контенту. Я проти того, щоб кожного дня діставати козявки з носу, їсти їх, робити це на швидкість на прямих ефірах. Я сама один раз вийшла в прямий ефір там у Олі Полякової. Ми набрали свій мільйон, чесно, всім тим, що ми робили. Ну і все, скільки можна, день за днем я не можу. Оля робить це вже 6 тижнів. Просто і народ пише дня. В інстаграмі. Вона так, а покажіть нам, Маше, свої платюшки і черевички, і розкажіть про них, тепер ще й таке. І ось я зрозуміла, що так, якщо ти хочеш підтримувати цікавість аудиторії, слідкуй за тим, що їй цікаво сьогодні, що їм також не хочеться вже про погане, що їм також набридло те, що, ну, звідусіль якісь поради йдуть від експертів, не до експертів. І сьогодні я відчуваю, як ніколи, що треба просто прислуховуватися до цікавості своєї аудиторії. Це для мене така, ну, можна сказати, нова трансформація. Їх треба відчути ідеї, певною мірою завоювати. Всі ці мільйони підписників, що дали, наприклад, телепроекти, якісь там інфопривіди. Вся медійна штука сьогодні не працює. Угу. Сьогодні працює, цікавий ти чи не цікавий. Крапка. Так. І ось так, тут якраз у нас є можливість на карантині в цьому порозвиватися, якось попросувати і свій інстаграм, і свої блоги. І от зараз багато нас слухають, дивляться на ютубі і теж хотіли б для себе розуміти, як це робити. А от, до речі, хтось допомагає тобі в інстаграмі просувати сторінку чи ні? Все сама? Ні, я все роблю сама, чесно кажучи, я непогано, мені дуже допомагає мій досвід під роботи з аудиторією і не стільки телевізійний, скільки моїх мандрівок Україною, коли я багато спілкувалася з жінками. Тобто за ці 5 років, що я їздила Україною сотні разів, я точно знаю, як виглядає моя аудиторія. Я з ними, просто кажучи, обіймалася, розумієш? Ну, я так. Знаю, чого вони хочуть. Я знаю, цільова аудиторія, коли, хто ці люди? І я, власне, можу трохи навіть орієнтуватися на свої настрої. Просто якщо завжди я вважала, що в інсті в мене повинні бути тільки мотиваційні, на такій високій ноті, інтонації, щось дуже позитивне, прикладайтеся, і я лікую ваш поганий настрій, то сьогодні треба бути чесною. Якщо в мене нема цього настрою, вибачте, я зникну на 3 дні, тому що, ну, наприклад, мене дуже вишибла ця історія з таким насильством після насильства. Знаєш, що відбулася у неділю по всьому СНД, майже. Вона мене вишибла, бо я вочевидь відчула ступень
агресії, що зараз є у людини до людини. Mm-hmm. І ти знаєш, Ілона, ну прям поганенько мені стало. Mm-hmm. Я, ну... Поганенько. Розумію, я теж тільки що їхала на ефір і подивилася перед цим новини, і там є ну такі дуже трагічні речі про те, що люди зараз вдома роблять там зі своїми дітьми, яке там відбувається насилля, і я думаю, що це, мабуть, угу. наслідки карантину теж, тому що люди не Абсолютно. Звикли стільки от 6,5 тижнів бути на одній території, як тут психологи нам розповідали про те, що вони виходили в соціум, десь на роботі реалізовувалися, десь терлися об інших людей теж якимись своїми комунікаціями, а тепер це все на одній території і не завжди вміють знайти цю комунікацію і хочуть від однієї людини отримати стільки уваги, реалізації, задоволення і так далі. Ну, і є ще різні прошарки, так, хтось просто в якесь п'янство там вдарився і так далі. Ми ще про це поговоримо, про насилля, хочу просто зробити окрему тему і окрему частину програми про це, тому що якраз це ж стосується і статусу почесного посла, теж це входить ось в такі повноваження, боротьба з насильством і підтримка рівності. Я ще хотіла повернути до того, як от якісь лайфхаки дати, що зараз на карантині відбувається, якісь, ну сорі, знову ж таки поради, але просто поділитися своїм досвідом, угу. новими якимись надбаннями, досягненнями, висновками. Є ще такий нюанс, сорі, але це теж багатьох цікавить, карантин нас призвів до того, що у народу з'явилися зайві кілограми. Тому угу. що ми тільки по периметру ходимо, ми багато випікаємо. Як вдається тримати себе в руках? Чи не вдається? Боже, я не знаю. Я, чесно кажучи, на ваги не стаю, але як кожна дівчинка має ті джинсі кляти, в які ти або влізаєш, або ні. Я дуже рада буду ділитися, тому що мені здається, що якщо в тебе є аудиторія, якщо це є цікавість, то треба бути відвертою. Ми про це з тобою поговорили. Отже, мої лайфхаки. Перше, що ми зробили, ми чітко всі в чотирьох проговорили найважливіше правило, що карантин не дає нам ані ніякої можливості або дозволу розслаблятися, розкисати. Mm-hmm. В тому плані, що режим залишається режимом. Тобто в дітей є свої години, коли вони сідають за заняття, коли ми вчимося читати, коли ми граємося. Нана має взагалі не виходить зі своєї кімнати, тому що в неї стільки онлайн-уроків і стільки домашнього завдання, що з підлітками тут все зрозуміло. Якщо вони хочуть зараз закінчити школу з нормальними оцінками, їм треба вчитися. Потім у кожного є свій функціонал по справах побутових на день, це я тобі вже казала. Mm-hmm. Харчування. Тут їм що сказати, пощастило з мамою. Бо якщо я могла там в інші якісь дні, коли вони їдять піцу, ліплять пельмешки або варенички, закривати на це очі, бо це траплялося раз на місяць-два, mm-hmm. то сьогодні, коли вже там ці пельмешки пішли там 3 дні поспіль, я грюкнула по столу і сказала, що так, стоп, а потім будете плакати, що... Не влазю в улюблений одяг. Ага. Тобто ми слідкуємо... Ми зійшлися на тому, що вуглеводи як були рідкістю, так і залишаються. Ніяких булок, випікань, у нас була лише одна паска, яку ми купили і з'їли потрохи. Тобто всі, я закликаю завжди до свідомості. Також в нас вдома стоїть старенька бігова доріжка. Ми її, не знаю, на якесь щастя при тарабанірі. За тиждень-два до карантину мій чоловік розбирав ту саму батьківську дачу, стару, і там щось таке на ладан дихало, mm-hmm. ось ця доріжка. Підкрутили, підмонтували, щось якийсь там мотор вставили, і тепер ми по розкладу, за розкладом бігаємо, так. Клас. Тимура, його ранкові години, в мене десь ближче до вечора, а Нануся в перерві між уроками та домашнім завданням свої 1,5 години також має. Під час цієї пробіжки Тимур дивиться ранкові свої новини, я дивлюся свої серіали, бо так повз
мене не вистачає, ну, іншого часу. Я дивлюся свої серіали під час там бігу на доріжці, і мені і ставлю щось поцікавіше, щоб можна було пробігти десь кілометрів 8. І ось таким чином ми за рахунок харчування все ж таки не розслабляємося, і за рахунок фізичних навантажень. Мій чоловік навіть схуд, мені здається, кілограмів на 5. Але тут я тобі сказала: по-перше, чоловікам завжди щастить, їм можна хлібушек прибрати. Ну, він ж там дерева садить на дачі, так, там якось. Келихи вина менше випивати, і у них одразу вага йде. А нам треба ще й там, не знаю, огород вскопати. То він і копає, і не випиває. Тобто ми повністю майже виключили алкоголь, лише десь по вихідних, якщо з друзями, там на зумі або самі вдвох щось готуємо, дуже рідко ми вживаємо. Раніше було в нормальному житті, його було більше. Тобто ми всі розуміємо, що також я повністю додала до всього нашого харчування харчові такі додатки, як омега-3, цей вітамін Д, корисні, та цинк. І вітамін С. Раді, тобто ми приймаємо, я порадилася з лікарями, це, звичайно, треба тільки з поради лікарів робити, кожному розробили своє дозування, і кожен приймає. Круто. Тобто я намагаюся ставитися до цього ніяк до того, щоб, типу, два місяці просиділи, а карантин усьому винен. Ми, як до челенджу цього ставимося. Маша, а давайте зараз, перепрошую, маємо зробити невеличку паузу, такі три крапочки, нам треба зробити перерву на новини. І в наступній частині продовжимо. Я бачу, що багато запитань нам сипеться на Viber, і почнемо з цього нашу наступну частину за кілька хвилин. Дякую, що з нами. Це програма «На перспективу», Радіо НВ, дізнайся нове. Моє вітання ще раз. Продовжимо програму «На перспективу». Сьогодні говоримо, як пережити карантин, які є лайфхаки, чи сама наповнює Інстаграм, які рекордні суми назбирала на благодійних фестивалях, і як справляється з місією почесного посла фонду ООН в області народонаселення. Марія Єфросиніна, українська телеведуча і громадська діячка, з нами на зв'язку. Радіо НВ, дізнайся нове. Маша, на зв'язку з нами, все добре, чути, все гаразд? Я так, привіт всім, так, хто доєднався до нас. Продовжуємо, так. Нам так сипляться запитання на Viber, ми в прямому ефірі, нагадаю, наш номер 067-670-2057, наш Viber. І ось запитують нас слухачі і глядачі, оскільки ми є в Ютубі Радіо НВ, як втримати стосунки з чоловіком і не розлучитися, бо буквально вже бісить, не можу вже витримувати. Які є лайфхаки, що скажете? Ой, господи. Як ви з чоловіком домовилися? Назавжди. В мене так багато дорікань летить, що я така ідеальна. Може, прийшов той час, щоб бути не ідеальною, знаєш, важко. А що я буду брехати? Важко. Сьогодні зранку сварилися так, що гай шумів. Але ж ми протрималися непогано, майже до 7-го тижня. Але якщо і далі серйозно, і чесно, я тобі так скажу. Я порадилася одразу. В мене так сталося, що я взяла перші кілька тижнів цілий ряд інтерв'ю у спеціалістів, які дійсно радили, як прожити карантин. І ось я спілкувалася з психологінею саме з питань стосунків. Да? Стосунків між людиною, чоловіком і жінкою. Правильно теж. І вона мені таку корисну, корисну пораду дала, що я її, чесно кажучи, впровадила в наші стосунки. Вона сказала: усім жінкам зараз, в період карантину, здаватиметься, що ось он він, той час, коли треба нарешті вияснить отношення, а поговорить. Коханий, в нас тільки часу, давай поговоримо про нас, про наше майбутнє, про наші проблеми. І вона сказала, що кожна жінка нормальна так зробить, тому що водиш ти дома. І її порада полягала в тому, що дівчата, схаменіться, не треба цього робити, не робіть цього, не треба відчепитися від нього. Бог знає, що в них там зараз в голові. Проблеми,
там бізнес, справи, ці, я не знаю, там економічні всі питання, як в мого чоловіка в голові. Не чіпайте, це не той час. Це час, коли кожна людина, по-перше, повинна сама впоратися з тими переживаннями, проблемами, навіть тривогою, що на неї накотилася. Тобто я абсолютно, у нас жодного разу не було цієї розмови по душам. Звичайно, в кіно показують, що красиві свічки, вино, вечори в пледах, посиділи, поговорили. Клас. І таке прям щастячко. Не на карантині. І ось коли ми не чіпали одне одного, я ж кажу, і багато до цього ще й корисного, він перекопав нам повністю сад, повністю засадив. Я собі могла займатися своїми справами на кшталт зйомки роліків, ти бачиш, так, він мене дійсно віддавав мені час це робити, забирав дітей на дачу, я могла сама залишатися в квартирі і сама все знімати, тому що ніхто на голові не сидів. Ми просто вирішили, що кожен повинен мати свій простір. Він собі на дачі, я собі вдома. І я думаю, що в нашому випадку це було справжнім рятівною силою. Я вірю в те, що кажуть ваші підписники і слухачі, тому що людей жодне життя не підготувало до цілодобових, щоденних разом постійних процесів. Людина так влаштована, що їй треба десь мати свій простір. Перші тижні, коли він ще до цієї дачі не додумався, я тобі чесно скажу, я спускалася вниз, де припарковане моє авто, сідала в авто, і це був стрівець самоізоляції на самоізоляції, так? Так, я півтори години сиділа. Там я могла поплакати, що життя від мене відвернулося з тим карантином. Там я могла подумати, там я могла зробити кілька дзвінків, тому що поки всі перетрансформовувалися на цей карантин, я дійсно, багато моїх дівчат мені писали, що сидять у ванній кімнаті. Я подумала, що ж я така хвора, сижу в машині. Точно, є ж ванна кімната. І в ванній сиділа, а потім ми просто розділили цей простір. Я, дівчат, розумію, треба трохи протриматися і не вважати, що зараз ми не розберемо всі наші стосунки до молекул, в нас не буде майбутнього. Проте, все одно, Ілона, я вважаю, що багато союзів, як сказати, переколбасять. Так, да. І теж говорили про це з психологами, от теж зараз присвячую цим темам програми, і вони кажуть, не поспішайте бігти розлучатися, не поспішайте робити якісь висновки. Ніхто з нас не був до цього готовий, на це не підписувався, бути одночасною нянею, і хатньою робітницею, абсолютно, і дружиною, і так далі, і це все на такий час. Це просто певне випробування, і все, і треба якось спокійно до цього ставитися. Є ще запитання. І друге правило. Я хочу ще зауважити друге правило, яке може комусь допомогти, якщо це ще не пізно. Я просто відслідковувала свою лексику. Тобто я дала собі слово, що я не буду дорікати. Я знаю, що єдина зброя, яка вбиває чоловіка, це коли жінка дорікає. Ай, міг би помити посуд за собою, а я що тобі, служанка, тут твої носки прибирає? Пиляє, так, Маша. Так, дійсно, він не миє посуд і не прибирає свої носки. Але я передумала, як правильно говорити, і я йшла від себе. Мені б хотілося, щоб ти допомагав. Мені б хотілося, щоб була чистота та, до якої ми звикли. Я дійсно не готова сама також була до цього. Давай разом це робити. І в моєму випадку це поділо. Але дорікання – це путь в нікуди. Так, дякую. Дуже класні поради, спасибі. Я думаю, що народ зараз слухає, бере собі на озброєння. Нагадую, наш номер для СМС на Viber 067-670-2057. І нагадаю, що ми зараз в прямому ефірі говоримо з Машею Фросініною, українська телеведуча, громадська діячка, засновниця серії благодійних заходів Charity Weekend. Вона зараз з нами в прямому ефірі. Запитують ще, як вижити на карантині з дітьми? Немає вже сил. Няня на карантині, дитячий садок не працює. Що робити? Перше, сказати собі і дітям, що ви не аніматор. Це важливе правило, тому що купа жінок одразу моїх підписниць написала мені, що вони кинулися розважати своїх дітей, влаштовувати їм так побут, розважання, програму і таке інше, щоб діти
почували себе краще, але самі втомилися так, що вже за 3-4 тижні просто хотіли лізти на стінку. Я як можна більше і зараз, користуючись можливості, закликаю усіх жінок не забувати про себе. Тому що діти, чесно кажучи, впораються легше, ніж ви. Тому що це зовсім, якщо ви не будете аніматором, це зовсім не буде означати, що ви погана мати, те, що ви собі зараз навигадували, так? Якщо ви не розважаєте весь день, то ви погана мати. Це не так. Ви жінка, на яку зараз дивляться вдома всі. В якому ви настрої, що ви говорите, від вас певної залежить зараз настрій вдома. І чому саме, скажіть мені, будь ласка, ви повинні розгриватися на лахмоті, щоб всім догодити? Тобто, коли я прийняла це за правило, мене діти, знаєте, якось самі. Моя донька вже за тиждень-півтора стояла біля плити, і сама щось готувала за книгою, яка там пилюкою в нас покрилася, книгою рецептів. Клас. Бо я дійсно також заявила, що я в тих самих умовах зараз важких, і психологічно також, і що з цим всі повинні рахуватися. Отже, і вона стала готувати, і я стала до плити, і ми чергуємо, а коли хтось щось готує, колись замовляє, коли в нікого немає сил. Я сказала, що я не обслуга, і не буду цим займатися. Якщо ви хочете, щоб наша родина це пережила, давайте ми одразу зі старту перестанемо бути один одному обслугою. Діти розважать себе самі. Це і Світлана Ройс підтвердила. Я тільки хотіла сказати, що я бачила інтерв'ю твоє з Світланою Ройс, психологиня дитяча. І мені це дуже допомогло. Ти ж розумієш, що я брала в неї інтерв'ю, саме як мама собі все записувала, нотувала тихенько. І нормально розважають. Сашко знаходить собі такі вправи, що я дійсно дивуюся, якби я над ним такою козою скакала, стрибала, то він би і не знайшов. Вчора я чую так затих, думаю, де мій син? Заходжу, в нас така є великі полиці з книгами, майже бібліотека, а він роздивляється старі такі чорно-білі фото. І каже, мама, слухай, я ніколи не бачив, щоб люди так виглядали. Це фотографії Ньютона, і ну ти знаєш, який він портрет робив. І я кажу, а чому саме ти взяв цю книгу, синочок? Він сказав, ти знаєш, сумно було, захотілося подивитися на твої книги. А от представ, уяви собі, я б тут стрибала. А давай це, а давай це, а давай. Позаймаємось, порозвиваємось, почитаємо. Він, коли я кажу слово «позаймаємось», плакати вже наче починає. Розумієш, мама, я не хочу займатися, ну будь ласка. А як у вас з мультиками, до речі, Маша? Як у вас з мультиками, з гаджетами? Тільки по вечорах. Ага. Тільки по вечорах. Ні. Я завжди розумію, що це єдиний крок, це єдина межа. Ти її перетнув і більше вже вороття немає. Mm-hmm. Якщо сісти обмежено по вечорах, тільки мультик на великому телевізорі, щось з казок або діснеївських, або дійсно великих казок, які там, ну, по кінотеатрах, так, ми бачили з дітьми, і він дивиться їх по вечорах. Він знає, що це його розвага протягом години буде. Так, окей. Є ще запитання на Viber. І пишуть нам таке, як ви, Маша, реагуєте на хейтерів? Поділіться порадами. Мені самі теж цікаво послухати. Бо я скажу чесно, що я блокую, я не витримую. Але я знаю, що це неправильно. На хейтерів. А хто тобі сказав? А де ця шкала правильності, Ілона? Я скажу, в мене є, значить, подруга телеведуча, і вона каже, що вона десь прочитала якісь нові віяння про те, що як ти реагуєш на хейтерів, як ти їм відповідаєш і вмієш з ними працювати, це багато що теж про тебе говорить, і за цим теж стежать. Ну, я не знаю, як насправді. Ну, давай так, якщо в твоєї подруги кілька мільйонів підписників, то це одна справа. Якщо їх там десь 100-200 тисяч, ну, десь 100, це абсолютно справа. Угу.
Тому що коли 100-200, це я б називала такою, знаєш, благодатною публікою. Це люди, які підписуються на тебе, дійсно вже як на блогера, інфлюенсера. Це не за того, що ти популярний, там цікавий і хочеться просто в рота позаглядати або там в твою тарілку. Це зовсім про іншу справу. В цьому також полягає різниця між блогерами і таке інше. Люди з телевізора, люди, яких не пам'ятаю звідки, але знаю, це чомусь викликає цей якийсь такий, знаєш, спусковий гачок на агресію. Я сама, для мене це поки що ящик Пандори, але я єдине, що помітила, це протягом карантину ця хвиля хейтерства та агресії, вона стала в два рази більша. І навіть спеціалісти, з якими я консультувалася, ті самі психологи, вони сказали таку дивну річ, таке дивне дослідження, що оскільки ми всі були не готові до такого, до справжнього психологічного випробування, то наша підсвідомість в захисній мірі потребує знайти людину, яку ми, як вона виразилася, моя знайома психологиня, яку ми повинні зробити винуватою. Угу. Тобто людині потрібно винувати. Знаєш, як раніше казали? Злити туди. Сорваєшся на ближнього, ага. Да, от коли там сорвався на ближнього. Угу. В випадку з соцмережами, в випадку з тим, що ми всі намагаємося зараз розважати, посміхатися, непогано виглядати, ми ж страшенно дратуємо. І ось ми стали певною тією мішенню, в якої, ну, яка просто, ну, от людям хочеться це викинути. Коли я це стала, так, я перепрошую, зараз маємо поставити три крапочки. Сорі, час піджимає, зараз треба вийти новинам, і ми потім повернемося до цієї розмови буквально за кілька хвилин. Нагадаю, що з нами на зв'язку Марія Єфросиніна, українська телеведуча і громадська діячка. Залишайтесь з нами, Радіо НВ, дізнайся нове. Ілона Довгань. На перспективу. Моє вітання ще раз всім, хто слухає Радіо НВ. Продовжимо далі розмову з українською телеведучою, громадською діячкою, засновницею серії благодійних заходів Charity Weekend. І вона ж є почесним послом фонду ООН в області народонаселення. Марія Єфросиніна з нами на зв'язку. Дякую, що з нами. Радіо НВ. Дізнайся нове. Так, щоб завершити тему хейтерства, все ж таки цікаво, як Марія Єфросиніна, запитують нас про це на Viber наші слухачі, ставиться до хейтерів і які поради може дати. Ілона, я можу продовжувати, так? Да, да, тобто, да. Тобто я розподіляю хейтерські коменти на кілька категорій. Про першу я сказала вже до випуску новин. Угу. Якщо це масова якась, якийсь такий, знаєш, викид просто агресії, поганого настрою, мене це не чіпає. Далі йде історія, яку я блокую абсолютно. В мене мені дуже пощастило, ця кількість відсоток невеликий, абсолютно мінімальний. Це коли образи. Коли образи, прокльони мені, боронь Боже, моїм дітям. Отут я, чесно кажучи, не знаю, що повинно бути, як каже твоя подруга, щоб мене цікавило, що про мене подумають і як я прокоментую тому чи іншому. Якщо ображають мене та моїх дітей, одразу нафіг в бан, тому що це неприпустимо ображати людей просто за те, що вони існують, тому що ніякого іншого шансу там мене добре взнати або знати насправді які обставини мого життя людина не має. Вона мене хейтить, ображає просто за те, що бачить і якось собі мене уявляє. Ти ж не дозволяєш прийти до своєї хати, так, і в вітальні сісти і нагадити. Не дозволяєш. Так і я. Не дозволяю гадити. Це одразу в бан. І третя категорія, з якою я дійсно не особливо не, як сказати, не блокую, боронь Боже, не позбавляюся і не проходжу повз. Це такі критикани, порадники, порадниці, і ось люди, які люблять порозбирати по частинах моє життя і все, що я роблю, кажу, виглядаю як, там купа
жінок, їх тисячі щодня радять мені набрати вагу. Mm-hmm. От надо вам, конечно, поправиться, но смотреть же невозможно. Ну, совершенно нет. Mm-hmm. Ну, як? Ну, ужас, пишут они. Ну, это же кошмар, как вас вообще хочет ваш муж. Ну, я навіть таке блокувати не буду. Ну, нехай людина, ну, тут же ж все зрозуміло, ну, чому мені вступати, правильно ж? Коли ставлять, вчора я зняла дуже, там, так, як мені здається, кумедне відео, де я показала жінок до карантину, які виносили сміття, і під час карантину. Це абсолютний фан, хохма і ржач. І як всі розуміють, нормальні, адекватні люди, що у цьому відео я далі своєї двері, своєї квартири не просто не пройшла. Тисячі коментів. А где твою мать маска и перчатки? Как будто бы я снимаю документальное кино, понимаешь, в котором показываю подробным образом, как выношу мусор. Вот такое я, конечно, оставляю. Такое я хочу ще сказати, що я якось прочитала цікавий в Інстаграмі у тебе, прочитала, хтось написав, ну, з цієї категорії про те, що, боже мой, ні о чим читати, вообще ні о чим. І в тебе була така відповідь, я думаю, вау, треба собі взяти на замітку. Було, а, і тому ви тут постійно мені коментите, і тому постійно ви не вилазите з моєї сторінки. Так, так, так. Ні о чим читати, але ви звідси ще... не йдете. Цьому жарту я навчилася 20 років тому, коли ми вели ще з Юрком підйом, і нам дзвонив чоловік щодня і казав, Господи, как же вы меня бесите! 3 года смотрю вас каждый день, вот каждый день смотрю и все бесите. И я вот я оторваться не могу. Да, оторваться не могу, так бесите. Но якщо людині прекрасно, якщо їй вона ну відчуває кайф від того, що в неї є такий приступ бешенства, то нехай робить, боже, ну всім подобатися же не можна. Моя ще улюблена фраза, я їй пишу, прекрасно, що я вам не подобаюся. Я не можу подобатися всім, не у всіх гарний смак. Я где-то сперла, чесно. Треба собі взяти на замітку, клас. Окей, Маша, є ще серйозні теми, і у нас трішки більше 10 хвилин залишається до кінця програми, хочу про це поговорити. Обіцяла, от щодо теми насильства, підтримки рівності, інтересів, можливості молоді, це те, що ось входить в статус почесного посла. Нагадаю тим, хто до нас нещодавно приєднався, що з 2018 року Марія Фросініна стала перша в Україні почесний посол фонду ООН в області народонаселення. Це я до чого? Щось щодо теми насильства, а яка зараз, в принципі, і стала більш актуальнішою через карантин, через те, що більше стали бути вдома. Зараз статистика говорить про те, що частіше стали виникати конфлікти і так далі. І тут це все навалюється на одну людину, почастішили ці всі випадки, доводиться працювати з цією темою. Чому в Україні така невтішна статистика взагалі? От ти ж працюєш з цією темою, досліджувала, як це в інших країнах і як це в Україні? Ну, по-перше, вона невтішна, ця статистика, і вона сильно відрізняється від європейських країн, тому що в нас закон протидії домашньому насильству імплементований лише з 2019 року. Тобто, нічого, пройшов лише рік. За рік перелаштуватися, ну, як це кажуть, так, імплементувати цей закон в життя на 100%, ну, майже неможливо. Особливо в країні, де вже за цей рік кілька разів помінялася влада, були вибори, тобто, як сказати, було трошки не до цього в повній мірі. Але перемога в тому, що закон є, на відміну від навіть наших сусідніх країн, де досі це вважається лише домашньою сваркою, і держава закриває на це очі. Тобто ми в цьому плані дуже розвинутим шагом йдемо, а погана новина в тому, що дуже повільно йдемо. Тобто ця статистика поки що з цього. Імплементований він чи ні, це вже, розумієш, це дійсно величезний айсберг. Тобто він починає діяти з моменту виклика жінкою поліції додому. І ось тут вже така длиннюча така ціпочка йде, да, де кожен ланцюжок важливий. Яка реакція, яке покарання? Як швидко приїхала патрульна служба,
як вони відреагували, чи винесли вони 10-денний припис, який зумовлює їх забрати і вилучити кривдника з родини, чи вилучили вони його, і чи не подумали, не закрили на це очі, бо їм нема куди вести, чи потім вони цій жінці допомогли якби з заявою, чи приїхала потім мобільна бригада, чи відреагувала якось соціальна служба, чи юридично дівчину по статті закону потім їй допомагають йти. Тобто, що я хочу сказати, бо 10 хвилин – це дуже мало. В нас є алгоритм того, щоб кривдник поніс покарання. Це зрозуміло. А ось як цей алгоритм поки що в нашій країні запрацює, це, я думаю, що потрібен час. Тому я хочу повернутися до моєї посади. Мені вкрай важливо це проговорити, тому що багато хто думає, що отримавши цей статус, я отримала певний інструмент для того, щоб вирішувати всі ці проблеми. Мій інструмент єдиний. І я думаю, що певною мірою мені надали цей статус єдиний не тільки в Україні, а взагалі в странах Східної Європи. Я перша жінка, хто взагалі такий статус отримав, тому що мій єдиний інструмент – це моє слово. Я можу про це говорити, кричати, і за ці кілька років я добилася неабияких успіхів, про це говорить вся країна, тому що ми разом з фондом ООН об'їхали всю країну десятки разів, я всюди виступаю і їжджу на міжнародні конференції, я від імені України постійно кричу про те, що в нас так само епідеміологічна ситуація з насильством, як зараз цим клятим коронавірусом. Але окрім цього інструменту, в мене немає нічого. Мій статус не дає мені права впливати на державу, на закони, на наших... Але ти знаєш, мені здається, що ця просвітницька інформаційна кампанія, так, вона теж дуже важлива. Розповідати жінкам про їхні права, мотивувати їх. Абсолютно, я з тобою згодна і дуже тобі вдячна, що ти про це говориш, тому що ти говориш як людина свідома і розумна. Людям хочеться, завжди хочеться, щоб раз, щолк, і всі проблеми зникли. А я живу за тим принципом, що поки в мене є життя, енергія, сила слова, я просто буду змінювати те, що можу змінювати. Говорити. Ця хвиля, що здійнялась, як сказати правильно, зайшлась оці останні 4 доби з приводу висловлювань відомої дівчини, що вона за насильство, вона ж здійняла, боже, як правильно українською сказати? Що, насилля? Підняла. А підняла? Підняла хвилю? Чи що? Да, підняла хвилю. Дійсно, жорстокою ціною, там дівчину катували, лінчували публічно, абсолютно інквізицію їй зробили. Але це, бачиш, отак дало поштовх тому, що вже кілька днів всі пишуть, вся преса, всі інфлюенсери пишуть. Так, чомусь такою жорстокою ціною це потрібно було зробити. І я намагаюся мирним чином, я використовую кожну можливість і шанс про те, щоб цього говорити. В нашій країні жінка має захист. Є гаряча лінія 116-123. Її обслуговує громадська організація «Ластрада». Робить це вже 20 років, дай Боже їм здоров'я. Зараз їм нелегко, тому що кількість дзвінків збільшилася в 2 рази. Зараз нелегко і поліції, і я знаю, що в них набагато більше проблем з тією корупцією, карантинною, таке інше. Не треба забувати і виїжджати на виклики. Зараз в тестовому режимі працює національна лінія 1547. Але цей клятий, повторюся, карантин всіх усадив по їх домівках, в тому числі і соціальних працівників, які повинні були до того моменту вже пройти тренінги, обучитися і обслуговувати цю лінію. Тому процес трохи затягується. Йдуть процеси. Ми навіть зараз працюємо над тим, щоб сформувати оперативну, таку волонтерську групу психологів, щоб вони могли принаймні приймати дзвінки від дітей
діточок, тому що моє серце розривається, Ілоно, від дітей. Ти сама правильно на початку сказала, що коли тато зранку пішов на роботу і там посварився з мамою, до вечора він вже може оговтатись. Uh-huh. І в більшості випадків, половині принаймні, ввечері родина запобігала домашньої сварки, яка могла привести до насильства. Зараз тато, як визвірився, угу. так і закінчив, ну, не тільки на мамі. І тато теж. Та, і на дитині. Не тільки тато. Да, мами теж можуть зливати агресію на дітей. Я сьогодні в новинах побачила випадок, дуже жахливий, не хочу його зараз озвучувати в ефірі, але я думаю, до чого доходять люди, що відбувається, що з цим робити взагалі. А якщо в мене є одна хвилинка, я можу швиденько порадити. Дві. Я можу швиденько порадити те, що в наших силах. По-перше, все одно статистика показує, що більшість постраждалих все одно жінки. Їх 90% і 10 чоловіки. Позаяк. Важливо зараз всім людям бути небайдужими. Якщо у вас, всі наші слухачки, чоловіки, слухачі, є люди з групи ризику, да? Подруги, куми, можливо, там мама десь живе, не знаю, і з відчимом, чи якісь, скажімо так, нездорові стосунки, що ви їх усвідомлювали при нормальному житті, будь ласка, сьогодні ви можете виходити з ними на зв'язок щодня, бажано на відеозв'язок. Є певні прояви жінки або жінки певною мірою, коли ви можете побачити, що вона потерпає від насильства. Вона себе дуже дивно поводиться, або вона не розговірлива, або вона не йде на контакт, або на ваші запитання, як в тебе справи вдома, вона закривається. Або є абсолютно протилежний вид проявів її поведінки. Вона архісильно дуже така весела. Весела. Все добре. Демонструє щось. Вона демонструє своєму чоловікові, який знаходиться за дверима або за стінкою, що вона розмовляє про хороше, і вона вам не жаліється, щоб він потім її не побив. Отже, якщо ви бачите всі ці ознаки в поведінці, ви можете по відеозв'язку ще один раз їй написати просто на папірці номер 116-123, коли він буде спати, або може кудись вийде в магазин, вона може подзвонити на гарячу лінію, і якщо навіть не викликати поліцію, їй психологи скажуть, як себе поводити. Психологи на гарячій лінії знають всі стоп-слова, знають, як поводитися з кривдниками, вони вам дадуть оперативну допомогу, принаймні по телефону. Зможуть допомогти, так. Є притулки, є організації, є ті, хто так, реально може включитися. Спасибі їх велике. Їх не закрили, це важлива інформація. Так. І якщо, звичайно, сусіди, не будьте байдужими, якщо ви чуєте, що вечора сварки, крики, ну викличте поліцію. Ну, будьте людьми, просто викличте. Так. Або ще є такий, мені в фонді казали, таку пораду психологів нашого фонду. Ви можете просто прийти за сіллю або гречкою. Якщо кривдника застати в момент, коли він в піковому своєму стані, то ви можете його виключити таким чином. Круто, спасибі. Маша, дуже дякую. Велике спасибі. Час обмежений, на жаль, але я бажаю, що ми головне сказали людям, поради, інформацію, телефони, де це знайти. Ось все те, що стосується цієї важливої теми. Ну і, звичайно, ті лайфхаки, про які говорили на початку, теж цікаві і важливі, щоб пережити карантин і було менше якихось критичних ситуацій. Дякую за інформацію, дякую за енергію, дякую за поради і дякую за настрій. Марія Єфросиніна, українська телеведуча і громадська діячка, була з нами на скайп-зв'язку в прямому ефірі. Дякую всім тим, хто нас слухав. Вела програму Ілона Довгань, програма «На перспективу», Радіо НВ. Дізнайся нове. Радіо НВ.